Всім привіт! Ми на цеху покутської кераміки. І зробивши лисичку, намалюємо ще ескіз нашого котика, такого симпатичного, який обіймає свій хвостик. Тут же форма тарілочки. Овал. Він має вушка, які будуть виступати. І має хвостик, який виступає також. Дуже просто. Малюємо такий завиточок, хвостик. Від нього відходить лапка, так як знак інь-янь китайський. Мордочка, щічки закручені, очка задоволені або дрімаючі, і вусики. Смужки на хвостику. Нігтики на лапці. Смужки на плечах. І готово. Залишилося гарно зробити декоративну лінію. Живу красиву. І ескіз готовий. Успіхів вам! Всього найкращого!